Доброго дня. Давайте розглянемо гібрид Сармело. Це гібрид середньостиглої групи. Вегетаційний період складає 100 днів. 90-100 днів в залежності від умов вирощування. Вага головки складає 2-2,5 кг. Рекомендована густота порядка 40 тисяч рослин на гектар. В умовах України можна висаджувати як весняний період, так і в літній період до липня місяця для збирання урожаю восени. Характерною ознакою є гібрида плоска головка, тобто він для сегменту плоских капуст. Давайте зараз зріжемо. Бачимо, що форма його плоскувата. Ну, в умовах України він більш плоский. Але, в принципі, досить гарна, приваблива. Дуже стійкий до пошкодження трипсом. О, вже вона у нас тут готова. Ми бачимо, така досить щільна структура. Верхні листки зеленого кольору. І потім ми маємо такі схожі до агресора забарвлення. Трошки вже світліше. Але декілька листочків, бачите, у нас тут зеленуваті. Також добре витримує високі температури. Бачимо, що дуже короткий в нього качанчик. Гарна капуста для літніх посадок в регіонах, такі як Закарпаття, Одеська область, де люблять такої форми капусту. Отже, Сармело – це вибір для тих регіонів, для кого важлива плоска форма головки, придатний як для квашня, так і для споживання на свіжому ринку. Thank you.